Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Бої на території Росії безпосередньо, цього разу Білгородська область стала знову ж таки епіцентром таких подій. Йде мова про те, що навіть залучено танки із боку сторони, яка наступає. З'явилися відповідні кадри. Росіяни в шоці. Можемо навіть спочатку подивитися на це відео, як місцеві мешканці просто таки шепотять, дуже так принишкло коментують появу танків вже на території Росії. Ну ось так, танки поїхали, і росіяни з вікон спостерігають принишкло за цими бронемашинами. Там такий дуже цікавий прапор над цим танком здіймається. Хтось міг подумати, що це прапор Євросоюзу або НАТО, він такого синього кольору, і там якась символіка зображена. Але ні, це прапор Легіону Свобода Росії, російських добровольців. Він подібний, зараз ми в цьому переконаємося. Заяви про те, що якась напружена ситуація виникає десь там на кордоні із Росією в районі Грайворона російського, ці заяви і повідомлення надходили з боку росіян ще з недільного вечора. Росіяни вже навіть інформаційно намагалися, їхні пропагандисти, грати на випередження. Вони заявляли, що відбито якусь атаку, показували якийсь підпалений танк, але було незрозуміло, де саме цей танк знято, чи це безпосередньо дійсно там, в районі Грайворона, чи просто на іншій ділянці фронту, і тут просто відбувається якась операція з боку росіян, аби з їхніх пропагандистів, аби випередити, відвернути цю операцію, яка готувалася. Очевидно, щось десь росіянам про це вдавалося дізнатися фрагментарно, але не вдалося, зрештою, тримати кордон на замку усі ці дні російській стороні, їхнім прикордонникам, ФСБшникам. І бачимо, що вже прорвалися танки, вже йдуть бої, вже й численні, до речі, кадри цих боїв і бойових зіткнень на території Білгородської області, але, можливо, і не тільки. Є усі шанси, що і на Курську область таки можуть перекинутися події, вже сигнали такі лунають. От бачимо, Легіон Свобода Росії публікує кадри нічного перетину кордону, вже такого рейду на російську територію під своїми прапорами, на бронетехніці, цілі групи на транспорті різноманітному, штурмові, рухаються на російську територію. Отже, бачимо ці польові дороги і різні кадри, які вже відповідно потрапили у мережу. Буквально кілька хвилин тому бачимо, що російські оці добровольці висвітлюють доволі активно цю свою діяльність, цю свою активність на території Росії. Бачимо, як танки ці їдуть у глиб уже Росії. Отже, відповідальність за бойові дії, як бачимо, взяли на себе якраз ці російські добровольці з Легіону Свобода Росії. Добровольче це формування складається переважно, то й виключно із громадян РФ, які борються проти режиму Путіна. Вони вже записали своє звернення програмне з приводу того, що відбувається. Де мова про те, що Легіон Свобода Росії намагається зараз дещо зіпсувати Путіну перевибори так звані і знову ж таки наголосити на тому, що путінський режим не назавжди, що Росія може інакше жити абсолютно, якщо скинути Путіна. Ну і звернення своє до російських громадян вже опублікували російські добровольці. Ми можемо подивитися фрагмент цього звернення, аби просто зрозуміти, про що йдеться. Ми приходимо не для того, щоб убити, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов, без выбора и без разговоров о важном, но с важными ценностями. И самое главное, без войны. Путин узурпировал власть на 20 лет, и что произошло? Санкции, экономический застой, кровопролитная война, забравшая жизни и здоровье более чем 400 тысяч российских мужчин, убитые политические конкуренты и полная изоляция с мировой арены. Мы такие же россияне, как и вы. Мы тоже имеем право
на волеизъявление и наша воля не признавать кровавого диктатора президентом России. Легион идет на выборы. Ждите нас. Честь имею. Ну ось так, Легіон йде на вибори і, власне, звернули увагу вкотре російські добровольці на те, що є абсолютно нестерпною ситуація на Росії, власне, під режимом Путіна. Відбуваються страшні речі, абсолютно згорнуто усі демократичні процеси, знищено опозиційних лідерів, абсолютно неволя і пітьма панують на Росії. І от якраз цей от жест, рейд, який організували, операція, яку організували сьогодні зранку, із ночі російські добровольці, вони прагнуть показати росіянам, що може бути інакше, завдати, очевидно, якихось втрат різноманітним гарнізонам, які базуються на прикордонній території у Білгородській області. Але знову ж таки, ми не виключаємо, що ці дії, бойові зіткнення можуть поширитися поза межі Білгородської області на інші російські регіони. Тут уже будемо чекати до кінця дня, побачимо, наскільки локальною є ця операція, чи буде вона поширюватися і далі. Ну і тим часом добровольці із Сибірського батальйону, так званого Сибірського батальйону, публікували теж кадри боїв, того, що відбувається якраз зараз на прикордонній російській території, як вони ведуть бої. Ймовірно, якраз Сибірський батальйон входить до Легіону Свобода Росії, є теж добровольчим якраз таким формуванням. Цієї ночі ми почали виконувати свої обіцянки. Йдуть жорсткі бої на території РФ. Приєднуйтеся до Сибірського батальйону і до всіх сил звільнення Росії. Ось така заява від цього формування. Тобто бачимо, що відбуваються різні процеси, різні заяви лунають. Звичайно, це інформаційна складова цієї операції, але будемо відстежувати загалом перебіг подій на цих прикордонних російських територіях, тому що подібні операції ми вже спостерігали їх і раніше, в попередні роки війни проти Росії, знову ж таки, і РДК так само, добровольчий корпус російський брали участь у таких операціях, і Легіон Свобода Росії. Зараз бачимо, що інші назви формувань лунають. Поки що складно скласти своє уявлення про те, наскільки чисельні сили задіяні у цих боях, але бачимо, що бронетехніка у них є відповідна підготовка, добре вони екіпіровані, очевидно, готували цю операцію, ці активні дії до путінських перевиборів, так званих тривалий час, готувалися ретельно, тому бажаємо успіхів, якнайбільших успіхів російським добровольцям, і будемо відстежувати вже відповідно за перебігом подій на російській території в ході таких бойових зіткнень та операцій.